Значить, я хотів би оголосити заяву, ну і прошу її долучити до матеріалів справи. Вона буде передана вам разом з письмовими доказами. Отже, заява. Зараз мною будуть викладені докази того, що приватне підприємство з назвою Первомайський міський суд привласнило собі владні повноваження і займається незаконним збагаченням за рахунок мешканців міста Первомайська Миколаївської області в змові з адвокатами, які знають про ці недоліки, але їх влаштовує ця система, і тому вони не звертають уваги на порушення законодавства України, адже їх контролюють через раду адвокатів, і вони ніколи не будуть відстоювати наші права, бо бояться втратити посвідчення адвоката і смачну годівницю, яка приносить величезні гроші. Єдине джерело правдивої інформації про всі державні органи можна знайти на сайті «Багнет нації». Для того, щоб жоден так званий юрист разом з приватними підприємцями-суддями не зміг заперечити, переважно буду використовувати основний закон України, тобто Конституцію. Чому? Тому що відповідно до 8 статті цієї Конституції, всі статті її є нормами прямої дії. Отже, тепер я почну пояснювати по суті. І так, почну я говорити з 5 статті Конституції. Я її зараз процитую. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо. Отже, до початку судового засідання, коли ми з'ясовуємо, хто виступає якими сторонами в судовому процесі, я, як громадянин України, являюсь основним джерелом влади, відповідно до цієї 5 статті. А суддя – це лише орган цієї влади. Так у вас записано, більше того, якщо ви доведете, що ви суддя. Отже, орган він не може наказувати джерелу. Але про цю обставину жоден адвокат за 29 років нашої незалежності, чомусь випадково, да, дивний збіг, так і не сказав. Більше того, саме адвокати, вони намагаються затягнути громадян України в статус, коли суддя Бог, і громадянин має йому підкоритися. Да, от саме тому про цю п'яту статтю ніколи за 30 років незалежності ніхто не згадував. Ідемо далі. Продовжую цитувати Конституцію. Стаття 19 Конституції говорить, що органи державної влади, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто ви як суддя, ну і ми як громадяни, да, повинні діяти лише так, як написано в законах. Стаття 24, оце дуже важлива стаття, теж Конституції, говорить, громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Отут важливо. Чому я сказав важливо? Тому що якщо ми тут всі громадяни, ви, пані Медведєва, теж громадянин України, я громадянин України, якщо ми всі рівні, і у мене тільки що секретар подивилася в паспорт, да, тобто перевірила, що я є дійсно громадянин України, і я дійсно є Абубакіров, то тоді виходить, якщо 24 стаття Конституції говорить, що ми всі рівні, виходить, що і ви повинні пред'явити своє посвідчення. Але виходить, що от я от стою зараз, я у вас друге засідання питаю це посвідчення, ви його вперто не хочете мені давати. І тому я хочу передати привіт адвокатам, знову ж таки, які забули і постійно забувають 30 років про цю 24 статтю Конституції. Ідемо далі. 64 стаття Конституції, вона говорить, конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України. Виходить, от знову ж таки, давайте зараз подумаємо. Якщо ви не даєте мені посвідчення, а я пред'явив свій паспорт, то виходить, ви обмежуєте мої права в отриманні інформації. А отже, таким чином, ви порушуєте ще й 64 статтю Конституції, яка говорить про те, що ви не маєте права обмежувати мої права. Тільки надзвичайний стан, коротше, все те, що записано в 64 статті. Ну і тепер ви у мене на попередньому засіданні питали, да, які ж закони є, щоб я вам тут цілий суддя і показувала посвідчення. Тому я зараз спущусь від Конституції і буду цитувати вам закони. І так, перший закон України про інформацію. В статті 20 він говорить. Перша частина статті 20. За порядком доступу інформація поділяється на відкриту інформацію та інформацію з обмеженим доступом. Друга частина цієї ж статті говорить, будь-яка інформація є відкритою, крім тієї, що віднесена законом до інформації з обмеженим доступом. Зрозуміло, да? Тобто два варіанти є. Тепер відкриваємо закон про захист персональних даних. Там є стаття 5.
Вона говорить, об'єктами захисту є персональні дані. І друга частина цієї ж п'ятої статті, вона говорить, от тут дуже важливо, не є, я от спеціально повільно, да, не є конфіденційною інформацією персональні дані, що стосуються здійснення особою, яка займає посаду, пов'язану з виконанням функцій держави або органів місцевого самоврядування, посадових або службових повноважень. Ви почули, да, не є конфіденційною. Ну і тепер йдемо далі. Положення статті 9 Закону України про публічну інформацію, це інший закон, воно теж говорить, що до службової може належати така інформація, і тут перша частина, що міститься в документах суб'єктів владних повноважень, які становлять внутрішню службову кореспонденцію, доповідні записи, рекомендації, якщо вони пов'язані з розробкою напряму діяльності установи або здійсненням контролюючих, наглядових та інших функцій. І другий варіант, тобто яка інформація може бути, да, це інформація секретна, яка зібрана в процесі оперативно-розшукової контррозвідувальної діяльності у сфері оборони країни. Отже, в жодному з положень про публічну інформацію не вказано, що посвідчення, номер мантії, номер нагрудного знаку – це якась конфіденційна інформація. Тепер ідемо далі. Той же самий закон про доступ до публічної інформації, але в частині 10 з позначкою 1 говорить. Публічна інформація у формі відкритих даних. І там є третя частина. Публічна інформація, що містить персональні дані фізичної особи, оприлюднюється та надається на запит у відкритих даних, у формі відкритих даних. І тепер увага, знову ж таки вам, пані Медведєва. Обмеження доступу до такої інформації в дужках, внесення її до інформації з обмеженим доступом, тепер максимальна увага, заборонено законом. Виходячи з відповіді, яку мені надав ваш оцей секретаріат приватного підприємства Первомайський міський суд, у вас так вони якось, я ж кажу, там багато розумних юристів, вони так все викрутили, що виявляється, ваша інформація про ваше посвідчення є конфіденційною. Тобто секретаріата, це кілька юристів, яким платять зарплату, да, виписують так норми, що якби я в цьому не розбирався, дійсно повірив, що, ну блін, я порушую Конституцію, виходить. І так ідемо далі. Отже, виходить, що ви порушили закон про захист персональних даних, мої права на отримання інформації відповідно до закону України про інформацію та закон України про доступ до публічної інформації. А головне, ви порушили мої права, які у мене чітко записані, знову ж таки, я буду повільно вам, може ви не встигаєте, 34 стаття Конституції – це право на інформацію, кожен може перевірити. 64 стаття, да, про обмеження моїх прав, ви не маєте права обмежувати мої права. І 24 стаття Конституції, яка говорить, що ми всі рівні перед законом. От я зараз стою, я не відчуваю цієї рівності. І так, намагаючись обмежити мої права, ви все це порушили. Тепер, ну, з посвідченням, я думаю, що ви зрозуміли, що ви зробили велику помилку на попередньому засіданні. Тепер я буду цитувати далі вам 16 статтю вашого закону про судоустрій і статус суддів. Знову ж таки, це той закон, який ви повинні зранку до вечора читати, щоб судити от таких от бідних громадян, які не знають, що у нас всі суди в Україні – це приватні підприємства. І так, стаття 16 Закону України про судоустрій і статус суддів. Там перша частина. Перша частина. Символами судової влади є державні символи України. Державний герб України, державний прапор України. Тепер, от у мене, бачите, на краю стола лежить, я секретарю передаю, можете підійти взяти. Це відповідь апарату Верховної Ради України про те, що от на 30-му році незалежності нашої держави у нас немає встановлених символів держави. І це відповідь. Якщо не вірите мені, да, ну, апарат Верховної Ради, мабуть, трошки вище, да, тоді може дослухаєтеся до нього. І от виходить, от ви мене на попередньому засіданні запитували, ну ви ж прийшли до суду, да, чого ж ви порушуєте громадський порядок? А тепер от я от спеціальну камеру наведу, да, у вас лише елемент державного символу, це тризуб, але це лише елемент, і то той елемент, який жодним законом зараз у нас не встановлено. Про це теж у нас жодна політична партія мовчить, всі там свободівці, РНСівці, не знаю, ну хто хоче у нас наше краще життя зробити, да? От і виходить, що приватні підприємці з Первомайського міськрайонного суду для того, щоб облапошувати первомайців,
Вони швиденько приліпили, вони не знали, як виглядає великий державний герб, да? І подумали, ну що робити, давайте приліпимо до стіни оцей знак княжої доби і будемо рубати капусту, да, з неосвічених людей, які є у нас в Україні. І так ідемо далі. Друга частина цієї ж статті звучить так. Суддя здійснює правосуддя в мантії та з нагрудним знаком. Зразки мантії та нагрудного знаку затверджуються Радою суддів України. Про нумерацію мантій і нагрудних знаків сказано в наказі Державної судової адміністрації номер 72 від 02.07.12 року. Тобто, якщо ви зараз от можете взяти мобілку, да, там подивитися оцей наказ номер 72, там написано, що є реєстрація і є номери оцих мантій. Чому я у вас на попередньому засіданні і вимагав? Да, покажіть мені номер мантії, покажіть мені номер нагрудного знаку. А ви так вперто відмовлялись, ще й сказали, що я там щось порушую якийсь закон. Тепер йдемо далі. Третя частина цієї 16 статті говорить, суд як державний орган має печатку із зображенням державного герба України та своїм найменуванням. Знову ж таки, ну дивно виходить, да? Суд у нас Первомайський виходить, він має оцю державну печатку, да, якою штампує, ну принаймні він робить вигляд, да, щоб так українці думали. От. А держава України про це нічого не знає, апарат Верховної Ради про це нічого не знає, президент про це нічого не знає, а приватні підприємці з Первомайського суду знають, і вони роздають нам повістки, да, вони штампують свої рішення іменем України, да, і використовують державні символи, яких у держави Україна зараз немає. Тепер, от спеціально, навмисно для юристів, бо теж будуть, може ваші будуть умнічать, може якісь інтернетні юристи, я процитую 20 статтю Конституції України. Це теж норма прямої дії, от слухайте. Державними символами України є державний прапор України, державний герб України, державний гімн України, великий державний герб встановлюється з урахуванням малого. От бачите, оце у вас над головою малий, а повинен бути ще великий державний герб. Війська Запорізького, і це все встановлюється законом, от тепер, знову ж таки, увага, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради. От і виходить, що у нас за 30 років, для того, щоб обкрадати Україну, у нас ніхто так оці державні символи і не затвердив, щоб можна було приватизовувати все за копійки і не нести ніякої відповідальності. Ну і тепер підсумуємо. Приватний підприємець Медведєва не тільки порушила три закони України, 19-ту, 20-ту, 24-ту, 64-ту статтю Конституції, відмовившись надавати посвідчення судді, номер нагрудного знаку та мантії, а ще й використовуючи імітацію державних символів, привласнила владні повноваження і видає себе за суддю, вводячи в оману багатьох українців. Але це ще далеко не кінець. Знову хочу передати привіт нашим, ну, всім українським розумним адвокатам, які вперто не вміють читати Конституцію, а саме 71 статтю Конституції України. От я вам її зараз теж дослівно процитую. Вибори до органів державної влади та органів місцевого самоврядування є вільними і відбуваються на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Ви почули, мабуть, слово «вибори» і ви почули «до органів державної влади». Якщо ви орган державної влади, а ви, ну так, стверджуєте, да, що ви орган державної влади, значить, відповідно до 71 статті Конституції повинні були бути вибори. Але, наскільки мені відомо, у вас ніяких виборів не було. Більше того, ви призначені указом президента України. І отут я хочу, ну, пояснити людям, що, ну, така система, вона зроблена спеціально всіма президентами України для того, щоб от таких суддів держати, як то кажуть, на короткому повідку. Тобто вас призначили незаконно, вас призначили указом, як і всіх інших суддів на території, суддів на території України, для того, щоб потім у випадку, якщо якийсь суддя щось там порушує, його по телефончику набрати і сказати, слухай, ти там не сильно випендрюйся, бо ти ж знаєш, що ти призначений не у відповідності до 71 статті Конституції. Ідемо далі. Щодо тепер мого твердження, що я, от, знову ж таки, на попередньому засіданні я вам казав, що я стою посеред приватного підприємства Первомайський міський суд, да, який, ну, і ви назвали його Первомайський міський суд. Знову ж таки, якщо ми зараз будемо говорити про приватне підприємство, я навмисно почну, як завжди, з Конституції України, щоб, знову ж таки, ніякі там юристи не казали, що я не правий, що я не розбираюся в нормах права. От я вам зараз прочитаю. Стаття 130 Конституції України.
Держава забезпечує фінансування та належні умови для функціонування судів і діяльності суддів. У державному бюджеті України окремо визначаються видатки на утримання судів з урахуванням пропозицій Вищої ради правосуддя. І отут увага, от всі тепер, хто чує мене, і ви, пані Медведєва, ну подумайте, тут є якесь слово про те, що ми, як громадяни України, повинні хоч копійку сплачувати. Тобто за нас все повинна вирішувати держава, всі інші проблеми нас не хвилюють. Але оскільки ви вже не перший день працюєте, то я впевнений, що ви не один раз згадували, що громадяни повинні сплатити судовий збір. Да, інакше ви навіть, ваше приватне підприємство, ви навіть не починаєте розгляд судового процесу, тому що, ну як же ж, гроші да, в общак не прийшли. І тепер продовжимо далі. Знову ж таки, Конституція, цитую вам другу статтю 42, щоб теж кожен міг перевірити, вона говорить, підприємницька діяльність депутатів, посадових і службових осіб, органів державної влади та місцевого самоврядування обмежується законом. Тобто, 42 стаття говорить, що ви не маєте права займатися оцим господарюванням. Ви орган державної влади, ну знову ж таки повторюю, якщо доведете. Тепер йдемо далі. Стаття 8 Господарського кодексу, от вже підтвердження да, кодексами. Стаття 8, от уважно читаємо, там перша частина, вона говорить, держава, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, а тепер увага, от основна увага, не є суб'єктами господарювання. Тобто ви, як орган державної влади, як суд, ви не маєте права бути суб'єктом господарювання. Це стаття 8. Тепер, натомість, от в порушення статті 42 і статті 130, статті 8 Господарського кодексу, який забороняє вам займатися господарюванням, ваше приватне підприємство, Первомайський міськрайонний суд, займається таким господарюванням, збирає гроші з людей і навіть має код ЄДРПО за номером 264-98983. Тепер давайте зайдемо, от кожен знову ж таки може написати в інтернеті положення про присвоєння коду реєстру ЄДРПО, і там в другій статті, от не в третій, да, в другій статті оцього положення, там чітко зазначено, хто ж може бути оцими суб'єктами господарювання, да, кому присвоюються коди ЄДРПО. Там написано, суб'єктами Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України є юридичні особи всіх форм власності та організаційно-правових форм господарювання. Ви от почули останню фразу, слово «господарювання»? Тобто, якщо у вас є код ЄДРПО, значить ви займаєтесь господарюванням. Повторити ще раз, чи ви, ну, ви почули слово «господарювання»? Ну, значить, почули. Добре, отже, виходить висновок от який, що 8 стаття вам забороняє, як органу державної влади, займатися господарюванням, а ви займаєтесь цим господарюванням, маєте код ЄДРПО, ну і у вас все добре, у вас навіть на голові є чорна тряпка, яку ви вперто називаєте мантією. Тепер йдемо далі. Якщо зайти в базу даних Міністерства юстиції України щодо стану приватного підприємства Первомайський міськрайонний суд за кодом ЄДРПО, це теж є така штука, безкоштовні запити Міністерства юстиції, ви, мабуть, знаєте, да? І от там вбиваєш код ЄДРПО 264-98983, тобто Первомайського цього суду. І виявляється, що цей юридичний суб'єкт от з таким кодом, він знаходиться зараз, от уявіть собі, в стані припинення. От ви можете перевірити, це ж елементарно робиться. Тобто держава Україна нічого не знає про діяльність підприємця Медведєвої НА, а ця Медведєва ще і рішенням України лупить нам всякі ухвали там, ну і тому подібне. Продовжуємо. Я от, ну що хочу сказати, я не знаю, після того, що я вам розказав, от ви казали, да, неповага до суду, там, от я зараз не порушую нічого, да, я просто читаю вам заяву. Але для того, от я хочу звернутися до громадян України, для того, щоб суддя мав право казати, що ви порушуєте там порядок під час суду, треба спочатку довести, що суд – це суд. І так, я звернувся до первомайських суддів щодо посвідчень 5 суддів ще в грудні 2019 року. І вони відмовили. Звернувся до вас, ви також відмовили. От і виходить, що я, розумієте, я цією проблемою оцих приватних підприємств з назвою суди України, да, я нею почав займатися з 2019 року. Я не порушував ніяких законів, але я 5 запитів поробив по 5 первомайських суддях і в будь-якій відповіді, відповідь була одна. Не дамо ми тобі посвідчення. Тобто, що хочеш, то й думай. Тепер загальний підсумок. Приватний підприємець, який займається господарюванням Медведєва НА, порушила 5 статті Конституції і не визнала мене основним джерелом влади.
порушила 24 статтю Конституції і не визнає рівності громадян перед законом. Більше того, ставить себе вище закону і відмовляється посвідчувати свою особу. Порушила 34 статтю Конституції і не надала інформацію, яку повинна надавати, я вам цитував, да, закони про, по першій вимозі громадян, да, на запит. Я цей запит зробив. Порушили 19 статтю Конституції України і не діяли у відповідності до закону. Порушили 64 статтю Конституції України, адже намагалися всіма засобами обмежити мої права. І порушили 20 статтю Конституції України, адже використовуєте, от прямо зараз ви сидите над елементом державної символіки, да? От, адже ви використовуєте елементи державної символіки, які не затверджені Верховною Радою. Ось потім почитаєте оцю відповідь апарату Верховної Ради. Більше того, порушили 42 статтю Конституції, адже є представником приватного підприємства, яке займається господарюванням, і доказ тому код ЄДРПО 264-98-983. Порушили 71 статтю Конституції України, адже ніколи не були обраною до судової гілки влади, а лише призначена оцим указом, яким ви мені там, ну не ви мені показували, ну я знаю, яким указом ви призначені. Порушили 130 статтю Конституції України, адже в заборонений спосіб до сьогодні ухвалювали рішення іменем України, за які на користь приватного суду стягувалися кошти з громадян України в порушення оцієї 130 статті. І тепер, терпляче зібравши оці всі документи і побачив, що от ви там, ну, питаєте, да, чого ж от раніше, от Абубакіров раніше звертався до суду, але ж чогось, ну, це його влаштовувало, не влаштовувало мене все. Але коли я побачив, що отакі поліцейські бігають і вдягають намордники на людей України на підставі не законів, не указів, а на підставі всього лише постанови Кабінету міністрів, у мене це вже була просто остання крапля. Я вирішив українцям показати, що вас вже поставили в стойло, вас вже зробили рабів, і на підтвердження, щоб подивитися, скільки цих рабів, нам сказали, а ну хто вдягне маску? І переважна більшість українців вдягнула оці маски. Саме тому я ж кажу, що я збирав це систематично, спокійно і цілеспрямовано, але просто оця маска, за яку ви мене хочете судити, за яку ви мені хочете вписати оці 17 тисяч, це вже просто остання крапля. І тому я вирішив діяти. Отже, оскільки я вам навів переважно цю велику кількість статей Конституції, яку ви порушили, закони, які ви порушили, я вбачаю в цьому ну, кваліфікацію певної кримінальної статті, а саме 353 статті Кримінального кодексу України. Самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи. І там є друга частина. Те саме діяння, пов'язане з використанням форменного одягу чи службового посвідчення працівника правоохоронного органу, а ви ж у нас, ну, якщо ви кажете, що ви суддя, ви ж тоді, виходить, право повинні захищати, да? От ви присвоїли, на мою думку, ви вдягнули мантію, яка без номеру. Ну, зараз я передивлюся, да, після заяви я у вас буду вимагати знову, щоб ви показали посвідчення і номер мантії, і номер нагрудного знаку. Якщо ви цього не доведете, то це 353 стаття Кримінального кодексу, яка карається обмеженням волі на срок до 4 років, або позбавленням волі на срок, а, ну, тут, якщо з використанням посвідчення, то до 4 років. У вас, ну, ви кажете, що у вас є посвідчення судді, зараз ми будемо його перевіряти, от, отже, це вам світить 4 роки. Так, ну і останнє, я хочу сказати, я дякую, що дали змогу договорити, дав зараз одну хвилинку. Останнє, я хочу звернутися до адвокатів, адже, ну, і хочу сказати, що адвокати, вони ніколи не відстоювали інтересів громадян і годувалися з людського горя. А ті одиниці, які йшли проти корумпованої та злочинної системи, вони позбавлялись посвідчень через раду адвокатів. Тому і живемо в такому лайні. Бо справжніх мало, а, знаєте, отих пристосуванців, їм і хоч греблю гати. І знаєте, що найбільше образливо? Те, що у нас є багато політичних сил, які борються за права народу, от у нас є судді, які повинні відстоювати права громадян, але жодна політична сила, там, не знаю, Батьківщина, РНС, там, ну, хто там, за партію регіонів я взагалі мовчу, да? Вони не займаються цим питанням, вони вперто цього не бачать, і тому прості люди, які не мають корочки, а отже, не підзвітні оцій раді адвокатів, яку бояться адвокати, да? Тільки вони можуть говорити правду. Отже, я сказав оцю всю правду, тепер от йде відеофіксація. Я у вас вічливо, я ж кажу, я нічого не порушую. Я вам надав аргументовану законну базу, три закони, купа статей Конституції. Покажіть мені, будь ласка, посвідчення судді, покажіть мені номер нагрудного знаку,
І покажіть номер мантії. Це ваше клопотання? Так, да, це моє клопотання. Відмовляю задоволення вашого клопотання, оскільки жодним законом не передбачено обов'язок судді надавати вам свідчення судді під час судового розгляду. Ну, я і до судового розгляду ваше, просив. Ваше клопотання вже вирішено. Далі. Моє клопотання ви? Ваша честь, якщо ви не доводите, що ви суддя, я кажу ще раз, от стоять купа людей, у мене немає, але я не вважаю вас суддею в даному випадку. У вас немає жодного доказу того, що ви суддя, жодного. У мене більше клопотань немає, я зараз змушений буду телефонувати в поліцію, викликати слідчо-оперативну групу, тому що жодних доказів, я не знаю, переді мною стоїть приватний підприємець, я навів докази аргументовано, які доводять, що у вас просто чорна тряпка, яку ви в Первомайському ательє пошили, у вас немає номеру нагрудного знаку, у вас немає номеру мантії, який повинен бути. Робіть мені зауваження, а я викликаю поліцію.